Доброго дня, шановні українські аграрії! Наступний рік уже скоро, і багато кукурудзи залишиться на полях. І буде питання, а який обробіток ґрунту треба робити? Тому що весною ми будемо збирати, чи коли ми там збирати, можливо, хтось подумає, що ліпше дисковочка зробити, і буде все нормально, колеги. І якщо ви не зможете робити зразу оранку, а хтось піде в дисковку, на таких полях, які збиралися взимку, навесні, цей агроприйом мається на увазі дисковка, є небезпечний. Чому я вам скажу? Це є падалиця кукурудзи. Подивіться, що зараз на полях є. Тобто є посів кукурудзи основний, який сіявся, і є куча падалиці. Це качани, які залишилися на полях, і вони попростали такими купами. Гляньте, будь ласка. Тобто, ви будете мати те, що ви не зможете знищити в рядках. І не будете мати врожайності. Будете мати такі історії. Через загущення падалицею основного посіву, бачите? Ви будете, не будете мати ось качанчик, який падалочний. Так, ми зараз його відкриємо. Ось такий падалочний качанчик. Ось така купа, яка росте наче в рядку, наче ні. Щось попадало. В общем, історія така буде у вас на полях. А щоб її не мати, колеги, щоб її не мати, щоб такого і падали ці основні культури не було забагато, вам необхідно, колеги, виорати, як на мою думку. Якщо ви виорите, ви заховаєте падалочні качани глибше, і не буде у вас проблем. Принаймні, будете їх мати менше, ніж після дисковки. Тобто дисковка, маленька дисковка, якісь там якісь рихлі чи тайгери, грунтообробіток, окрім оранки, не підходить, як на мій погляд. Ось така кукуруза стоїть на полях, і через падалки було дуже було загущено. Все попадало. Тут не качана, нічого немає. Тут просто, більше знаю, як назвати. Сидирати, не сидирати. Загущена. Надзвичайно загущена. Бачите, попадало. Тут взагалі немає кукурудзи. Через те, що є, була падалиця. І вони тут просто задискували. І така історія на полях, коли спостерігається на полях. Тобто оранка обов'язково, особливо, якщо у вас пізнє буде збирання навесні. На мій погляд, тільки оранка, тому що будете мати отаку траву. І що з нею робити далі, це просто трава. Кукурузу в кукурузі, і ще не видумали таку технологію, щоб кукурузу в кукурузі забирати. Колеги, успіхів вам!